Недавно їздив на Карпа, ага. І мені такий кілограм на два. Я його підсікнув, добре, що на горох клюнув. Я його, значить, дихати йому дав, щоб він мене в латаття не повіз, знаєш, щоб він мені не запутав вудочку. Не знаю, я по оку. Чуєте, пацани, що ви тут сидите і тріпаєтесь, як дві баби? Сам ти баба! То ти баба! То ти баба! І ти! Валіть виступаєш, баб'йо, посідаєш. Тріпаєш язиками тим, порозпускало. В Америці. Ладзо, ходи, розкажу тобі, як я на полювання ходив. Там недовго. Ходи сюди. Ну, а зараз насолоджуйтесь. Валентин Сергійчук та Володимир Жогло в редакції типового жіночого журналу. Так, скажи мені, то ти написала цю статтю? 10 секретів по-справжньому щасливих пар. Для початку доброго дня. І ви могли сюди не приходити, щоб мені подякувати. Могли написати мені в моєму блозі. В анабіозі! В анабіозі я мала би бути, щоб подякувати тобі за цю фігню. Ти що написала? Що це написано? От, будь ласка. Перший пункт. Ви маєте засинати раз. А що не так? В тебе чоловік є? Ну, наразі немає, але я провела серйозне опитування. Серед кого? Серед своїх котів? Серед кого ти це опитання? Ти розумієш, що таке одночасно заснути з мужиком, з яким ти живеш 15 років? А? А що не так? Що не так? Любою ціною. Чуєш мене? Любою ціною. Ти маєш заснути перша. Бо якщо ти не заснеш перша, то ти будеш цілу ніч спати з трактором, який 10 років вже не може заглохнути, а останніх 5 років ще й завестися. Далі. Ну, що там? Спільні інтереси. Ну? Журнал твій гну. Ти коли-небудь «Жигуля» 7 кілометрів до найближчої заправки пхала? Ні. Ти коли-небудь на зимову рибалку в одних колготах ходила? Ні. Ти коли-небудь з собою дикого кабана заганяла? Ніколи. Ха. Добре, тоді елементарне. Хто грає в Ювентусі опорника? Ну то що ти можеш писати про спільні інтереси? Зрозумійте, ну просто ви не наша цільова, ну вас ми не попали. Просто я пишу про інтереси інших людей. Яких інших людей? Які інтереси? От, займіться разом бальними танцями. Або займіться йогою. Або от, будь ласка, дайвінгом. Де ти таких людей бачила? Між іншим, я вам поясню. Є в мене одна знайома пара, яка, до речі, зайнялася разом латиноамериканськими танцями. А. І чоловік дуже задоволений. І я впевнена, що другий чоловік в тій парі теж дуже задоволений. А чим погано йти на компроміс? Не сваритися, не конфліктувати. А на що тоді взагалі женитися? Щоб дарувати кожного дня один одному кохання, любов, пристрасть. Кожного дня? Що ти мелиш ти? Для кохання і пристрасті є день народження, річниця і коли діти в селі. Так, тепер по модних тенденціях. Що означає, вам буде пасувати в наступному році, Diamond Chip, що перетворює відтінок в ультрасенсорний досвід? Дуже просто. Ви що, не зрозуміли? Це означає, що в цьому році буде модним синій. А, так от воно що? Так це значить, мій чоловік зі стройки додому кожен день приходить в ультрасенсорному досвіді. Так, просто, жіночко, наш журнал не для вас, все. А для кого він? Ну, от, ці ваші от, 7 порад, як пересадити вазон за допомогою чайної ложки. 9 речей, які треба купити на початку січня. 47 способів отримати оргазм. 47 способів. То в середньому 47 років. У мене чоловік. Мені на 8 березня
зробив своїми руками салат «Мімоза». Я в оргазмі тиждень ходила. І це при чому, що я 8 березня не святкую. І на сардіну в мене алергія. А ви пишете про жінок, яких не існує. І взагалі, я читаю ваш журнал вже 10 років. І що? І можу вам сказати, що ви щось там пишете, якісь свої статті, які між іншим часом орієнтуються на якісь реальні дослідження. І може навіть несуть якусь цінну інформацію жінкам. І треба прислуховуватися часом. І взагалі, ви правду пишете. І я, ну, чесно, вас люблю. Жіночко, що з вами? Я просто перед тим, як сюди зайти, вина трошечки випила, дві пляшечки. І мене на жарі розвезло. А в мене ж там коні. На що був? Валентин Сергійчук, Володимир Жогов!